Ні сказу та хворобі Ньюкасла серед тварин. З 28 лютого у Прилуках стартує планова безкоштовна вакцинація собак та котів від сказу та птиці від хвороби Ньюкасла. Профілактичні заходи проводяться силами працівників Прилуцької міської державної лікарні ветеринарної медицини. Хочу наголосити на громадянам міста на те, що дані заходи проводяться безкоштовно. Фінансується за рахунок державного бюджету. Віднестись до цього відповідально, оскільки дана хвороба вона спільна для тварин і людей. І, на жаль, у людей вона не лікується. Її можна зараніше тільки профілактувати. І якщо тварина буде прощеплена своєчасно, значить вона не восприємчива до даного захворювання буде. І ми тим самим блокуємо розповсюдження даної інфекції. Профілактика щеплень охопить усі мікрорайони міста. Першим стане Заудаївський, а це 28 та 29 лютого. Далі у такому порядку – Рокитний, 1 та 2 березня. Мікрорайон дослідної станції – 22 та 23 березня. Плескунівка – 15-16 число. Військове містечко – номер 12 та номер 17 протягом 20-21 березня. Мікрорайон 273 кварталу – 13-14 та завершальним стане центральний мікрорайон міста 26 та 27 березня. Процес щеплення буде проходити у комітетах самоорганізації населення з 9 до 15 години. Такі щеплення проводяться один раз на рік, імунітет залишається у тварини на рік. І після закінчення терміну треба звернутися і повторно провести щеплення цієї тварини. Також хотілося б сказати, що дані щеплення проводяться в приміщенні міської державної лікарні ветеринарної медицини в робочі дні із 8 години до 5 і в суботу до 13 години, з 8 до 13 години. Фахівці лікарні ветеринарної медицини громадянам, які до них звертаються, надають консультації. За потреби проводять клінічні обстеження тварин та надають усю необхідну допомогу. Безкоштовні щеплення для тварин по мікрорайонам проводяться тричі – це весняний, літній та осінній період. Але спеціалісти даної галузі радять щепляти своїх улюбленців у весняний. Наше завдання – максимально охопити поголів'я весняний період. Тому що йде міграція тварин, щоб вони вже були на весь літній період у нас захищені проти хвороб. А то вже йде до щеплення. У кого були протипоказання до щеплень, ті тварини дощеплюються. Можливо, ті тварини, які починали щепитися осінню по стану їх по віковим групам, ми їх також дощеплюємо вже пізніше. У минулому році фахівцями лікарні було провакциновано близько 1600 собак та близько 600 котів. Наразі ситуація з захворюваністю тварин і птиці у Прилуках залишається стабільною. Тому начальник Прилуцької міської державної лікарні ветеринарної медицини наголошує на потребі вакцинації голів тварин, щоб і надалі убезпечити місто від хвороб. Проте не всі прилучани сприймають дану практику позитивно. Є люди, які постійно реєструються і постійно кожен рік є в списках. А інколи наші фахівці зустрічаються із супротивом проти щеплення. Люди не дають тварин щепити. Думають, що це, мабуть, якась диверсія. Ми ж то хочемо краще. Оголошення про точне місце розташування працівників ветеринарної медицини у мікрорайонах розміщується по місту в цілому та у комітетах самоорганізації населення. Нагадаємо, що безкоштовна вакцинація собак та котів від сказу та птиці від хвороби Ньюкасла розпочнеться 28 лютого у Заудаївському мікрорайоні. Наступним стане мікрорайон Рокитний.